Портрет Надії Савченко, який нещодавно з'явився в Тернополі на стіні будинку по вулиці Князя Острозького, 43, вже встигли зіпсувати невідомі. Вандали облили портрет льотчиці червоною фарбою та підписали російською «вбивця». Як розповів автор малюнку Юрій Цуприк, хтось зіпсував портрет Савченко навмисно, адже облили фарбою, яка не відмивається. Частково сліди вандалізму вже зафарбували. На жаль, відновити вигляд зображення повністю неможливо, повідомляє сайт «Тернопіль Комуналь».